Попри будні на одеських пляжах тисячі відпочивальників, їх не лякають ані водорості, які викидає на узбережжя, ані хвилі. Одні обирають для себе активний відпочинок та катаються на різноманітних водних атракціонах, інші ж лише засмагають та купаються. На одному з пляжів побувала і Юлія Лобурак, вона розкаже більше. Аркадія – найпопулярніший пляж в Одесі. Кожного року тисячі людей з різних куточків України приїжджають сюди, щоб поніжитися на сонці та покупатися в морі. Ми приїхали з Чернівецької області, оце внуки мої. Дуже гарне море, дуже гарно обслуговують, все прекрасно. Тим часом комерсанти один наперед другого пропонують свої послуги. Тут можна покататися на банані, плюшці, драконі, гідроциклах та каяках. Ціни доступні, кажуть відпочивальники. Проте конкретну цифру не називають. Разом з тим запевняють – варто спробувати. Ми вже катались на киті. Дуже класно. Це на цьому скутері. Теж дуже класно. В принципі, ціни нормальні. Якщо їхати віддихати, то адекватно. Так, я так думаю. Якщо люди їдуть на відпочинок, то вони повинні відпочивати. Порівняно з вихідними, у будні людей на пляжі все ж менше. Хтось приносить з собою покривала та парасольки, інші – орендують шезлонги. Проте ціни на них кусаються, кажуть люди. Ну тут 200, по-моєму, зараз. Прошлий, вчора, по-моєму, 250 було. Ну, воно міняється. На вихідні, мабуть, по 300 і вище. Ну, море, звісно, желательно почище, ну, як є. Якщо ж вам знадобиться допомога у медпункті, знайти його не так просто. Адже відповідних знаків вздовж узбережжя немає. Окрім того, щоб залишити авто на парковці в Аркадії, треба заплатити 30 гривень за кожну годину. Проте люди не на камеру зізнаються. На інших пляжах ця послуга обійдеться ще дорожче. Юлія Лобурак, Денис Ларко, 7 канал.